цій багатоповерхівці у середмісті Вінниці близько 50 років. Такого ж віку в ньому система газопостачання. Чим старший будинок, тим більше ризиків виникнення аварійних ситуацій на газових мережах без їх обслуговування. Система газопостачання переважної більшості багатоповерхівок експлуатується по кілька десятків років. Йдеться про газові мережі від точки приєднання будинку до газових приладів споживачів, по стінах, у під'їздах, у приміщеннях. Мережі старіють, виникають витоки газу на різьбових з'єднаннях, кранах, у фольгарах тощо. Щоб не допустити аварійних ситуацій та забезпечити надійне газопостачання, маємо оперативно, злагоджено спрацювати з власниками будівель та споруд. Наразі запрацював новий порядок технічного обслуговування внутрішніх систем газопостачання у багатоповерхівках та гуртожитках. Зміни наприкінці 2023 року затвердили Міністерство енергетики та державний регулятор НКРЕКП. Відтепер, якщо ваш будинок сам не обрав спеціалізовану організацію з техобслуговування мереж, ці послуги в обов'язковому порядку надасть Вінницька філія газмережі на основі типового договору. Обслуговування будинкових мереж включає технічне обслуговування систем газопостачання, запірних пристроїв та обладнання, призначеного для опалення місць загального користування, огляд наявності та перевірку герметичності футлярів у місцях прокладання через зовнішні і внутрішні конструкції будинку, перевірка працездатності і змащування запірних пристроїв, встановлених на газопроводах, приладовий контроль та випробування на щільність і герметичність з'єднань та усунення виявлених витоків газу. Періодичність обслуговування мереж залежить від строку їх експлуатації. Якщо внутрішні мережі газопостачання експлуатуються менше 25 років, їх потрібно обслуговувати один раз на 5 років. Якщо строк експлуатації понад 25 років – раз на 3 роки. Відповідно, і оплата за ці роботи буде нараховуватись раз на 3 або 5 років. Замовити послугу ТО або отримати додаткову консультацію можна в найближчому центрі обслуговування клієнтів Вінницької філії газмережі. Вартість послуги технічного обслуговування залежить від протяжності газових мереж, конструктивних елементів газопостачальної системи будинку, кількості мешканців даного будинку. Визначається вартість згідно методології НКРЕКП. На сайті компанії оприлюднені орієнтовні графіки проведення робіт на поточний рік та приблизна вартість ТО кожного будинку. Точні суми будуть визначені після проведення робіт безпосередньо на об'єктах. Для оплати послуг є два варіанти – з коштів ОСББ чи управляючої компанії єдиним платежем або співвласниками будинку за індивідуальними квитанціями. Оплата здійснюється після надання послуги. Оплатити можна двома варіантами. Перший варіант – коли оплата здійснюється за рахунок ОСБ або управляючої компанії. Це є зручно, бо оскільки оплата здійснюється одним платежем. В іншому випадку мешканці будинку вважаються такими, що приєдналися до типового договору. І оплата здійснюється кожним мешканцем окремо на основі індивідуальної платіжки. Проведення технічного обслуговування внутрішніх систем газопостачання важливе для безпеки споживачів, придатності мереж будинків до постачання газу та уникнення аварійних ситуацій. Завдяки системному нагляду вартість профілактичних робіт буде значно меншою за ремонтні, коли може виникнути аварійна ситуація, яку доведеться локалізувати терміново. Ми вирішили, що нам необхідно зробити обстеження газових мереж, так як пожежна небезпека для нас має велике значення. Сьогодні в нашому будинку працівники газової компанії працюють над усуненням проблем, аби у нас будинок був безпечний. З початку року Вінницька філія газмережі провела фахове технічне обслуговування мереж близько 900 багатоповерхівок у Вінниці та області. В результаті проведення робіт в середньому виявляємо та ліквідуємо 10-20 витоків на кожному будинку. У поточному році компанія проведе технічне обслуговування близько 2000 багатоквартирних будинків та гуртожитків по всьому регіону. Нагадаємо, з 2019 року послуга техобслуговування внутрішніх газових мереж будинків не є монопольною. Плата за ТО була виведена зі складової тарифу на розподіл газу. Відтак, послугу стали надавати не лише оператори ГРМ, а й інші компанії, які отримали відповідні дозволи. Відсутність фахового технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж відповідно до вимог правил безпеки систем газопостачання може бути причиною припинення розподілу природного газу на об'єкт.